П'ятий – океан. Саме так називають небо. Щоб його підкорити, люди змайстрували найрізноманітніші види повітряного транспорту. Одні з найбезпечніших, які вміло поєднують романтику та екстрим – польоти на повітряній кулі. Завдяки Івану Островці така атракція стала можлива і на Закарпатті. За 10 років польотів чоловік ставав свідком освідчень на висоті, потрапляв в екстремальні ситуації та брав участь у всеукраїнських змаганнях із повітроплавання. Було перший раз, що побували на фестивалі повітряних куль у Києві, політали на кулі, сподобалося. Ну і думаємо, чому б таким ділом не займатися в Закарпатті, бо знаючи те, що в Закарпатті нема того. Ну і з того часу почали займатися. Але про все по порядку. Найкращий час для польоту – перші 2-3 години після світанку і за 2-3 години до заходу сонця. У дощову погоду куля не літає. Принцип дії теплового аеростату простий. Наповнення кулі гарячим повітрям із допомогою пальників. Потім до неї чіпляють кошик і поступово піднімають за допомогою мотузок. Напрямок вітру визначають традиційним методом. Як шарик запустимо, то вже приблизно дивимося, як він буде поводитися вверху, куди ми будемо приблизно злітати. Ну, як шарик полетить, так і будемо ми рухатися. Аеростат має краплоподібну форму та щільно покритий нейлоном, який не пропускає повітря та не горить. Довжина купола 25 метрів, а об'єм – 2,5 тисяч кубічних метрів. Загальна вага пасажирів не має перевищувати 200 кілограмів. Сам же тепловий аеростат важить 360 кілограм. У районах Закарпаття кулю не підіймають вище 850 метрів від рівня моря. Хоча аеростат може підійнятися до 1500 метрів. А рухається апарат зі швидкістю 5 метрів за секунду. Відповідно до законодавства України, аеростат – повітряне судно. А отже, експлуатувати апарат може виключно навчений і ліцензований пілот. Місяць ми читали теорію. Після того, як почитали теорію, треба було 25 годин налітати з інструктором. Після того, як я пролітав 25 годин з інструктором, зробив один контрольний політ сам, як уже пілот. І після того мені дали сертифікат, з яким я міг піти в Міністерство транспорту і отримати дозвіл, ліцензію на здійснення польотів. Повітряна куля реєструється у Міністерстві транспорту в Києві. Значить, вона йде, проходить весь технічне обслуговування. Пілот проходить раз у 2 роки, значить, переатестацію, значить, медичний огляд і так далі. Принципове значення задля успішного польоту має вдала погода. Найбільш сприятливе безхмарне небо та помірний вітер до 5 метрів за секунду. Перед польотом пан Іван телефонує до Львівського регіонального диспетчерського центру та ПВО. Заборонено літати за 30 кілометрів від кордону. Зазвичай здійснюють до 4 польотів на місяць. Виживаємось кулі, по суті говоря, до 3,5 години. Значить, так що, значить, було якраз полетіла куля над лісами, і треба було, як кажуть, то саме далеко, значить, куля відлітала порядка 45 кілометрів, значить, з місця старту. Кожного року проходить техосмотр. Приходить інструктор з Києва. Він потім провіряє кулю на розрив, чи куля вона не перегріта десь у якихось містах, чи вона, наприклад, чи її матеріал може ще працювати. Чарівність і водночас екстрем польотів у тому, що до місця старту куля не повернеться. А відтак кінцевий пункт приземлення передбачити неможливо. Ніколи не буває двох одинакових польотів, бо ми віддаємося стихії і летимо. І бувало, що таке, я кажу, що сідались ми в лісі і потім... За допомогою, бо в мене, коли я стартую, знизу залишається машина з підбором. Хлопці там, і мене потім держимо радіосвязь, і вони потім завжди питають, де я є. І коли я приземлився, я їм кажу свої координати.
Одного разу під час таких прогулянок кулю зі Свалявщини віднесло аж до Мукачева. У гірських місцевостях пілот завжди має бути напоготові до непростих приземлень. У повітрі ж його основне завдання – вловлювати потоки повітря, а тим часом пасажири насолоджуються краєвидом. Дивне відчуття відірваності від землі та віддачі стихії. Зворушлива, захоплива та доволі екстремальна подорож до піднебесся. Сьогодні існує розмаїття повітряних атракцій. Параплани, дельтаплани, навіть саморобні гелікоптери. Проте майже 3 століття тому польоти у повітрі здавалися чимось нездійсненним. 1782 року у Франції жили два брати Монгольф'є. Жозеф та Етьєн мали власну паперову фабрику. Відтак бізнес приносив достатньо грошей для наукових захоплень братів. Перший успішний запуск у кулі, котра отримала назву Монгольф'єр, брати здійснили у червні 1783 року. Льняний мішок, покритий шаром паперу та наповнений гарячим димом, злетів на висоту близько 1800 метрів. Наступний політ відбувся у Версалі на очах французького короля Людовика XVI і його дружини Марії Антуанетти. Брати здійснили запуск повітряного апарату, у гондолі якого помістили вівцю, піднята качку. Куля приземлилась через 8 хвилин через охолодження диму, пролетівши 2 кілометри з місця старту. Король був настільки вражений, що започаткував традицію. Кожна людина, яка підніметься у небо, отримає шляхетний дворянський титул. Зараз в українському небі налічують більше 70 теплових аеростатів. Заробити на такому бізнесі – справа не з легких. Одна куля коштує до 30 тисяч євро, а вартість однієї прогулянки коливається від 6 до 8 тисяч гривень. Окрім прогулянок, власники аеростатів пропонують змагання, фестивалі, рекламні акції та фотосесії. Поки Іван Островко разом із батьком займаються виключно польотами з туристами. В усьому світі влаштовують фестивалі теплових аеростатів, а також чемпіонат світу або Європи із повітроплавання та низку національних чемпіонатів. Перемагають ті, хто найкраще орієнтується у погодних умовах та повітряних потоках. А сотні тисяч жителів спостерігають за цим явищем, яке можна назвати окремим видом мистецтва. Щороку тисячі пілотів та глядачів з'їжджаються до Франції на найбільший у світі фестиваль монгольф'єрів. Тут встановлюють рекорди, змагаються у вправності та просто насолоджуються повітряними просторами. Фестивалі часто проходять в Україні, наприклад, так як у Кам'янець-Подільську, у Переяслав-Хмельницькому, у Києві, раніше і у Феодосії ходили. Фестиваль, наприклад, як проходить? Приходить, наприклад, десь біля 15 повітряних куль, всі, наприклад, розкладуються десь на полі. Вони всі зразу стартують і десь, наприклад, через 20 кілометрів ставлять символічний хрест. І наша задача піймати той нужний поток повітря, щоб прилетіти до того хресту і кинути такий чисто символічний такий маркер, такий грузик із ленточкою. І хто ближе попадає на ту позначку, ближе попадає, той більше очків набирає. В епоху розвитку надзвукової авіації популярність розмірних та неконтрольованих польотів можна пояснити хіба що нестримною любов'ю до видовищ та природньої стихії. Як і 200 років тому, єдине кермо – це вільні потоки вітру. І кожен політ – новий маршрут та досвід. Іван Островка каже, закарпатці не надто довіряють такі атракції. Тільки спраглі на враження романтики наважуються на польоти та навіть освічуються на висоті. Та завдяки відданим своїй справі пілотам повітроплавання існує, а закарпатці мають можливість стати ближчими до небес.